Продовж 3 днів мав 21 зустріч, у тому числі у Міжнародному валютному фонді, Світовому банку, Державному департаменті та у Конгресі Сполучених Штатів. Головна мета – попросити наших міжнародних партнерів якомога швидше номінувати спеціалістів, що допомагатимуть нам обрати справжніх антикорупційних суддів. Це передбачено ухваленим нами законом про антикорупційний суд. Коли я 3 роки тому вперше пропагував у Вашингтоні ідею утворити суд для покарання українських топ-корупціонерів, а задля цього залучити іноземців до підбору суддів, це сприймалося ними як утопія. Оскільки сьогодні разом ми домоглися ухвалення цього закону, з чим я отримав багато привітань, зараз і у МВФ, і у Світовому банку, і в Держдепі, і в Конгресі США готові серйозно допомогти створити цей суд по-справжньому. Я був здивований, наскільки добре не в одному комітеті Конгресу і не в одному офісі конгресмена добре поінформовані про фальсифікацію, яка сталася вже після ухвалення закону, коли Андрій Парубій з Петром Порошенком переписали одну статтю, дозволив таким, як Арсен Аваков, уникати антикорупційного суда у вже завершених антикорупційним бюро розслідувань. До речі, в офісах американських конгресменів було важко пояснити, як це – переписування закону після його ухвалення. Я сказав, що ми маємо всі шанси виправити сфальсифіковану статтю вже цього тижня голосування. Частина представників Демократичної партії США запитували у мене, чи в Україні не переживають, чи не домовляться без неї про її долю на ймовірних перемовинах президента США і Росії. Я відповідав, що ми віримо у свої сили відстояти нашу незалежність, а ще в силу американського суспільства розуміти і захищати їхні національні інтереси, де сильна Україна обов'язково потрібна. Але вам скажу свої відчуття. Урок від президента Трампа ми всі маємо вивчити. Будувати стосунки з США лише на геополітичних домовленостях чи у допомозі в антикорупційних справах замало. Нам вкрай потрібні великі американські інвестиції, ключові для нашої безпеки, енергетику та оборону. Тоді американський бізнес надійно забезпечить підтримку України з боку будь-якого президента і будь-якого Конгресу Сполучених Штатів. Зараз американські компанії серйозно представлені лише в аграрному секторі України, і цього замало для нашого виживання, не говорячи вже про процвітання. Тому останню зустріч у Вашингтоні ми з моїм колегою Іваном Мірошниченком, який в минулому очолював український офіс американської компанії Cargill, мали в американсько-українській бізнес-раді. Нам потрібний американський бізнес тут і для національної безпеки, і для збільшення нашої економіки, і для утвердження некорумпованих відносин між підприємцями і посадовцями. Утворення антикорупційного суду в Україні цьому неодмінно теж допоможе. Пам'ятаємо, що держава – це ми маємо зробити її доброчесною, заможньою, захищеною. До зустрічі!